А поки весь світ бореться з пандемією, бердянська родина добивається іншої справедливості. У День пам'яті та примирення керівництво Запорізької області відвідало родину загиблого у 2014 році прикордонника. Його батьки розповіли про долю військового, який віддав життя за свою країну, та попросили представників влади встановити обставини загибелі їхнього сина. Про Олега Симоновського та його подвиг розповість справедлива Маргарита Безбородова. Керівництво області напередодні Дня перемоги привітало родину загиблого бійця, а його матері подякували за виховання сина-героя. І подякувати низьки вам, Україні, за вашого сина-героя. Дякую. Бережіться. Дякую. Олег Семеновський народився у Бердянську. Він походив з родини військового. Після строкової служби він вирішив пов'язати своє життя із армією і вступив у прикордонні війська. Його батько розповідає, Олег мав великий досвід. У нього вислужило 22 роки. Він у 2000 році пішов служити. Після він почав кочу техніку нагайський, хазяйственний. А до цього він служив срочною в Фаросі, охороняв дачу президента. Ну, після окончання техніку вирішив піти туди, де служив. Пограничні війська. І от він прослужив його календарних 14 років, і то, що там його за півтора, його виходить 2 роки вислуги. До свого 36-го дня народження Олег не дожив тиждень. 2 липня 2014 року під час обстрілу прикордонної застави у Новоазовську чоловік отримав смертельні поранення. Він погиб, був ранений в 2 ночі, 2 червня 2014 року. Заступив на гран государственной границы на заставе города Новоазовск. Ночью, 2 ночи, он попал в засаду, попала мина, а потом были, и они расстреляли полностью УАЗик с экипажем. Он умирал долго, почти больше суток. На моих руках он умер в Новоазовске. За героїзм, особисту мужність і самовідданість, виявлені під час виконання завдань з охорони державного кордону України, старший прапорщик Семеновський Олег Миколаєвич був посмертно нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня. За фактом його загибелі відкрили кримінальну справу, проте батьки воїна не вважають розслідування справедливим. Було предательство зі сторони командира застави. Вся застава 95% здалась в плен. Прийшла на сторону противника. Начальник застави зайшов в плен. Начальник зміни уволилась. Возбудили уголовне діло по цьому ділу, вже в 2015 році. Все замяли, закрили. Я піднімав вопрос командуючого, який був в Києві. Господи, не там. У Олега Семеновського залишилася дружина і двоє дітей – Кирило та Данило. Більше за все, родина прагне справедливого розгляду справи, аби на офіційному рівні встановити справжні обставини загибелі їхнього сина.